пожалуйста, расскажи свою ошибку вообще сегодняшнее, да, вообще время есть? Наступний матч, який ми з вами будемо зараз спостерігати. Та ви чуєте, хто грає, ви чуєте, яка команда кого саме грає. Команда Олександра Кульші, Олександр Кепочка Кульша. Його Атлетико Київ грає з лідером. Атлетико Київ у чорних кольорах сьогодні. І лідер, відповідно, у білих. Давайте подивимось, з якими нас номерами приїхали на цей поєдинок команди. З якими заявкою, за якою заявкою приїхали на цю гру обидва колективи. Розпочнемо з номінальних господарів, а саме з футболістів Атлетико Київ. Вадим Андрусяк, 88-й, Дмитро Говтвін, 16-й, Валентин Лісовенко, 26-й, Павло Легкий, 22-й, Сергій Личко, 24-й, Дмитро Мальцев, 17-й, Роман Новаков, 12-й, Ігор Степанюк, 5-й, Вадим Щерба, 13-й, Микола Щоголєв, перший номер голкіпер команди, Ілья Якимов, 25-й, Максим Зінчук, під восьмим номером, відповідно, грає за Атлетико Київ. Команда лідер з такими номерами. Іван Онищук 11-й, Максим Онищук 9-й, Сергій Погощ 14-й, Віталій П'ятковський 21-й, Олексій Рамбаза. Рамбеза 77-й, Михайло Саєнко 13-й, Андрій Сорока 17-й, Вадим Шерех під 22-м номером, відповідно, грає за команду лідер. Ось такі от у нас номери, ось такі у нас команди, поки кутовий удар буде зараз для команди лідер, і саме вони будуть намагатись десь забити. Подивимось, чи спроможні вони це зробити, спроможні взагалі футболісти. Непогано, передача пішла, непоганий удар навіть від, я так розумію, капітану команди Андрій Сорока. Сам Сорока пробував з лету, не з першого дотику, але взагалі ж непоганий удар був. Через блок шукають свої моменти футболісти Атлетико Київ. Класно проходить і класно бореться у цьому епізоді футболіст Атлетико Київ. Тут фол з боку саме футболістів Атлетико Київ. Перший фол. Футболісти у чорній формі заробили перший фол і бачимо зараз саме футболісти лідеру розігрують цей аут і саме гравці лідеру будуть шукати свої можливості для того, щоб забити. Непогано. Щерба. Тут його одразу пресингують футболісти. Саме футболісти в лідеру. Лідер шукає свої моменти. Непогано передача, але Щерба перехоплює. Щерба. Пішла передача, вище воріт пробуває у цьому номер Вадим Андрусяк. Ось вам атака, ось вам і більше якихось креативних можливостей створюють футболісти саме двоє гравців. Саме. Ніже,
Щирба. Іде передача зараз на Андрусяка. Якимов, блок ставить, удар, вище воріт, вийшли. Вийшли, ось вам. Поки за 6 хвилин обидва колективи не створили якогось саме 100% шансів, щоб забити, наприклад, зараз. Спробує завдати цього удару 26 номер Валентин Лісовенко. І саме Лісовенко був тією людиною, яка намагалась десь забити. Удар з дальньої дистанції, непогано. Там вже Щирба готовий був замикати цю передачу. Атлетико Київ. Андрусяк пробуває. Там знову голкіпер, знову його удар. Непогано, можна забити. Зараз класна передача була. Але класно її прийняв навіть. 18 номер Андрій Сорока, але саме Сорока не зміг повністю десь переграти свого опонента. Рембеза віддає назад. Без фолу у цьому епізоді. Простріл, удар Рембеза, непогано. Можна спробувати 3-1, але тут фолить гравець. І фол з боку саме футболістів. Саме футболістів лідеру. 1-1. Два один за фолами. Тепер вже на користь саме футболістів лідеру. 0-0 за рахунком. Але задоволений все одно своїми партнерами, своїми футболістами. Олександр Кульшак каже, що задоволений тим, як пресингують вони своїх гравців, своїх опонентів, точніше. Легкий. Іде передача назад. Непогано зараз прийшов. Степанюк, ударні! Не забуває. Ну і відповідно залишається м'яч у футболістів лідера. Дуже подобається, як лідер з перших хвилин все одно намагається десь забити. Подобається, як саме футболісти лідеру, ось попри меншу кількість замін, намагаються виходити в атаку. Рембеза. Втрачає м'яч зараз 12 номер. Десять хвилин екватор першого тайму у нас, поки бачимо, що рахунок 0-0. І спроба зараз забити непогано. До кінця доборовся все ж таки у цьому епізоді. От, 3-1 за фолами. Вже на користь саме лідеру. Субтитры сделал DimaTorzok.
Щерба на Мальцева. Знову Мальцев, не дійшла до нього передача. Сорока. Сорока назад віддає. Тут залишається м'яч у футболістів. Саме лідером. Через голкіпера. Сорока. Щирба відібрав зараз у Сороки. Щирба можна прострелити. Забиває у цьому епізоді Атлетико Київ. А саме Валентин Лісовенко на 11-й хвилині після передачі від Вадима Щирба. Друзі, 1-0. Вже футболісти Атлетико Київ переграли свого опонента. Контратака, гол. Доволі непогано. Відзначаємо те, як Вадим Щирба відібрав у свого опонента цей м'яч. І відзначаємо те, як саме Вадим Щирба створив цей момент. Створив цей момент і для свого ж партнера, точніше свого партнера вивів на ударну позицію. Мальцев. Андрусяк. Андрусяк тримає м'яч у себе. Зараз не забиває у цьому епізоді тепер вже 26-й номер Валентин Лісовенко, а тут у нас Мальцев. Щось твоя мама нічого не пише в коментарях, щоб передавати. Все, вор згорів, вище. Все, да, здорово, саме. Люк, ну йде до себе. Палить 17-й, все, на колі палить. Якщо мама Олександра Кульші дивиться зараз цей матч, передаю їй привіт від самого Олександра. Він каже, щоб я передавав привіти. Ну, давайте, хто хоче передавати привіти. В нас ще сьогодні не грає, якщо не помиляюсь, фанати Дениса Яродовського. Тому давайте, чи є фанати Атлетико Київ ось у цьому поєдинку. Давайте дивитись, пишіть в коментарях. Десь загубив я коментарі минулі, ось Антон Лошак каже, що серце Терекону, диспетчер Терекону Олександр Пузік. Так і є. Серце, не те, що серце Терекону, серце всього. Ну і поки що бачимо десь, знаєте, є активність. Дякую вам, друзі. Аж зараз цей поєдинок 15 людей дивиться. Давайте вподобайки ми підтримуємо. У нас 6 вподобайок вже є. Давайте доб'ємо до 10.
Це такий перший рубіж, який ми хочемо перейти. Потім буде ще більше і більше. Матчів багато. І, відповідно, десь, можливо, і буде більше людей, які зможуть ставити лайки, ну і, відповідно, підтримати цю трансляцію. Друзі, поки у нас лідер в атаці тримає корпусом Сорока. Сорока – це м'яч в цьому епізоді. Фол з боку саме гравців Атлетико Київ. Ну і все одно, бачимо, зараз будуть розігрувати цей штрафний удар. Можливо, а може прямий удар буде. Давайте дивитись, є прямий удар від Сороки, і там доволі кремезний голкіпер. Сьогодні Микита Щеголєв, перепрошую, в рамці воріт сьогодні. Ну і відповідно, зараз Щирба дуже сильно просив цю передачу, але не в додачу. Ми віддали передачу, удар, кутовий буде, ні, кутового не буде, тому що зараз залишається м'яч у Атлетико Київ. Андрусяк на Палича, Якимов. Там Мальцев по правому флангу, біжить, удар від Андрусяка, але просто влучає у ворота, але з зовнішнього боку. Мальцев втрачає м'яч, Дмитро Мальцев вибачається перед партнерами, але чи партнери вибачать Дмитро Мальцева, чи взагалі, якщо хтось зараз з команди Ажіда Хакаскай дивиться цей поєдинок, виріште цей момент і покажіть, як не треба робити взагалі. Рембеза на Сороку намагався зараз обіграти свого ж опонента. 17 номер. Тайм-аут Атлетико. Ну і тайм-аут бере футболіст Атлетико. Удар, добування, креативно розіграли цей штрафний удар футболісти, а тут фол з боку саме футболістів Атлетико Київ. Три-три за фолами Атлетико Київ та лідер Рамбезе. Віддав передачу непогано, але бачимо, залишається з м'ячем футболісти саме лідеру Рамбезе. Класно віддавав в цьому епізоді. Знову лідер. Останні 3 хвилини. Тут фол з боку саме футболістів Рамбезе.
Атлетико Київ. Чотири-три за фолами. Атлетико Київ попереду за фолами. І 0-0, 2-0, точніше, за рахунком, хотів я сказати, 0-0. За рахунком 2-0. Вже. Восьмий номер. Максим Зінчук нас відзначається. Знаєте, коли у Максима Зінчука на футболці написано «Олександр Кольша, ти повинен», ти не те, що повинен забивати, ти вимушений забивати. На 18-й хвилині Максим Зінчук нас подвоює перевагу для команди «Атлетико Київ». Чотири-чотири за фолами. Там так гравець Атлетико крикнув, що дуже-дуже сильно було. Насправді фол є фол, а тут фол вже п'ятий. Ну і 22-й номер заробляє зараз жовту картку Атлетико Київ. Павло Легкий. Ну і шостий фол. Шостий фол, 10 метрів будуть пробувати зараз футболісти лідера. Пробуває зараз гравець, не забиває, добування так само немає. Шість фолів у футболістів Атлетико Київ. Другий, точніше, 10-метровий. Не забили футболісти лідером. Останні 30 секунд у нас залишається. Можна спробувати забити. Ні, Рембеза. Останні 10 секунд. Можна спробувати забити. Ні, не пам'ятаю.
Друзі, друга половина поєдинку між командами Атлетико Київ та Лідер 2-0 після першого тайму. І треба дивитись за тим, як буде продовжуватись цей матч. Треба дивитися за тим, як в нас друга половина буде продовжуватись. Нагадаю, що Валентин Лісовенко на 11-й хвилині та Максим Зінчук на 18-й забивали два м'ячі. Ні-ні-ні, ну тут без фолу у цьому епізоді, ні, залишається м'яч у гравців Лідер. Ну і Лідер буде просто вводити м'яч. Так, без фолу арбітри. Залишається м'яч у футболістів Атлетико Київ. Лідер. У другому таймі футболісти Лідеру показали, що вони вміють огризатись, вміють класно грати. Ну і відповідно, давайте подивимось, як вже конвертують ці ось моменти. Фол з боку саме тепер футболістів Атлетико Київ. Спробуйте посперечати з Дмитром Марковичем Саркісом. Отримуйте жовту картку. Ось так от. Відкладений фол для гравців саме тепер Лідеру. Ой, зараз, як же зараз відібрав цей м'яч футболіст Атлетико Київ, пішов до кінця. Ну і кутовий заробили футболісти саме Лідеру. Лідер, удар кутовий. Два-нуль, все одно тримають вони. Атлетико Київ має на увазі. Рахунок, намагається десь створити свій момент. І забиває цей гол. Зараз у цьому епізоді 25-й номер. Ілья Якимов у нас визначається за Атлетико Київ. 24-та хвилина. Вже рахунок 3-0. Рембеза віддає назад, удар, кутовий заробили футболісти Лідером. Хороша,
Простріл залишається з м'ячем. Тепер футболісти Атлетіко Київ. Намагання небагане. Можна завар забити. Добування. Красиво. Красиво розіграли цей м'яч у футболіста Атлетіко Київ. Павло Легкий. Фол з боку Атлетіко Київ. Удар не забиває все ж таки у цьому епізоді. Зараз гравець лідеру 14 номер Сергій Пугач. Ну що ж, камбек? Чи буде камбек у лідеру? Чи спроможні вони сьогодні десь створити свій епізод? То через м'яч чисто залишається кутовий. Ще кутовий. 27-ма хвилина. Олександр Кульша просить своїх футболістів не розслаблятись. Каже, щоб активніше грали. Тому що, насправді, так, лідер підтис. Лідер десь швиденько вже скористався своїми шансами. Забив. Ну і, відповідно, лідер десь створює свої моменти. Ой, зараз зіштовхнулися обидва футболісти, і Атлетіко Київ, бачимо, там голкіперу потрібна допомога, вільний удар. Ну і бачимо, Терекон на третьому таймі сидить. Терекон, я певно, вболіває за Атлетіко Київ, я так розумію. Судячи з реакції Олександра Пузіка, точно вболіває за когось, але за те, що він п'є хмільне. Знову лідер. Їх можливість для того, щоб забити. Класно, зараз поміж ніг прокинув своєму опонентові в цьому епізоді, але все одно можливість зараз забити. Лідер. Завелись, завелись, насправді, футболісти лідеру. Запробуває, заглушається з м'ячем гравці. Знову лідер, а тут свого ж влучає зараз у цьому епізоді гравець лідеру. І, відповідно, спроба забити була доволі непоганою. Атлетіко Київ з м'ячем намагається зараз створити свій епізод. Ні. Екватор другого тайму. У нас рахунок 4-1.
Ну і відповідно саме футболісти лідеру будуть намагатися забити хоча б один гол без фолу Щирба у цьому епізоді. Рембеза тримає, тримається Рембеза. Мальцев. Ох, як же зараз він прийняв цей м'яч. Можна спробувати забити. Зараз момент. І Щирба залишав. Залишав на Мальцева, але сам на Щирбу записуємо. Чи все ж таки на Мальцева? На, можна на Вадима Щирба. Ну і тайм-аут беруть футболісти лідера. Найактивніший глядач у нас сьогодні дядя Федя. Вітаємо вас, дядя Федя. Терекон не пугає нас назвою, Міша Молоток і у них воротник дира бити. Такі от останні три коментарі бачимо від дяді Федя. Я так розумію, це вболівальник Атлетико Київ. Ну, знаєте, вболівальник Атлетико Київ, я так думаю, що дуже багато. Давайте підтримуйте всіх вподобайками, всі команди. Будьте як дядя Федя. Пишіть в коментарях, ставте вподобайки. В нас вже досі, на жаль, поки бачу 6 вподобайок. Ставте ще. І, відповідно, пишіть в коментарях, з яким рахунком, чи спроможні взагалі футболісти-лідери сьогодні спробувати забити ще один гол хоча б. Цікава ваша думка, дядя Федя. Ну і цікава думка інших глядачів, які спостерігають за матчем. І цікаво спитати у вас, який саме матч ви будете сьогодні спостерігати. Наприклад, для мене це Young Business Club і саме зграє з КПЛО. Для мене це центральна зустріч. Ну і відповідно дуже буде цікавою, мені здається, відверто і на емоції, і на голи, і на все, та на все там. Все, що можна. Поки цей поєдинок у нас не закінчено, ще грати добрих 8 хвилин. І за 8 хвилин у нас може відбутись все, що завгодно. Той самий лідер може перевернути гру повністю, може забити як мінімум ще 3 голи. Наприклад, зараз ні. Отак от дуже просто дали пробити у цьому епізоді. Неточна передача і можливість зараз була забити. Дуже непогано, але залишається з м'ячем футболісти саме лідером. Лідер знову з м'ячем. Сорока назад віддає. Онищук на сороку віддавав, але втрачає м'яч, 17 номер. Ну і відповідно бачимо, що вже дуже близькі до того, щоб виграти цей поєдинок футболісти саме Атлетико Київ. Степанюк віддавав передачу, там залишається з м'ячем Атлетико, удар. Ні.
Удар непогано. Добування, знову кутовий. Не буде кутового. Вибивається м'яч. П'ять хвилин у нас залишається до кінця. Непогано, легкий фол. Зараз подивимось, як креативно розіграється штрафний. І удар непогано. Непогано, легкий. Пробував. Десь Олександр Кульша щось трохи тренер. Якщо вміє таке ось казати. Залишається з м'ячем футболіста Атлетико Київ. Степанюк. З м'ячем. Непогано. І залишається з м'ячем тепер футболісти лідера. Степанюк, непогана передача, але там... Степанюк, простріл, непоганий простріл, навіть міг м'яч залетіти у ворота. Ух, непогано. Степанюк приймає з першого дотику. Кутовий? Кутовий, так заробили футболісти. Саме Атлетико Київ. Друга комбінація через блок. І можливо зараз забити. Як же зараз непогано було. І 25-й номер є Ілля Якимов. Саме не відзначається, але був близький до того, щоб забити на 37-й хвилині.
Класно, п'ятою передав, віддав передачу у цьому епізоді. Зараз Сергій Пугач. Сергій Пугач є поки автором єдиного голу за лідер. Лісовенко, заробив котовий. Лідер все одно йдуть вперед, намагання зараз забити, забиває все ж таки у цьому епізоді. 39-та хвилина, 14-й номер, знову Сергій Пугач. Дубль для нього і загалом 5-2 для команди. Удар непогано. От знову добування. Ой-ой-о, дощі. Уф. Класно. Класна атака була. Ось класні можливості для того, щоб забити. Але голу все ж таки не. Ну і п'ятим польовим пішли. Зараз футболісти саме лідером. Катають м'яч. Футболісти лідером. Останні 5 секунд. І що? Мальцев не забиває у цьому епізоді. Мальцев. І все. На цьому в нас поєдинок закінчено з рахунком 5-2. Друзі, футболісти Атлетіка Київ переграють. Лідер. Чекаємо на наступний матч. Паличу, функціонеру, ну дайте виговоритись. Паза. Ну ми ж виграли минулий сезон. Тільки зараз не взяли. А я що зря прийшов? Так, досі не забрали. Ти замовляв? Еще раз.